Ви знаходите якусь підтримку морально? В їх смертях. Це позитивно. У нас такі бійці. Красавчики. Люблю вас. Кожного. Весело мочимо русню. Росіяни. Запад не дал бесполетную зону. Ой, какой ужас. Запад не спешит давать средства ПВО. Мочим. Готова выйти за тебе, Зася, если ты за силу. Любовь зашкаливает. Що українська армія зробила з Росією. Весь світ запам'ятає на десятиліття. Працюємо. Дякую.